Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш. У селі Доробратово Іршевського району запровадили благодійну акцію «Підвішений хліб». Той, хто має можливість придбати зайвий хліб або булочку, купують його і ставлять сюди на полицю. Згодом малозабезпечені жителі Доробратова можуть прийти у гастроном і взяти собі хліб безкоштовно. За словами соціального працівника Любові Овсак, навіть якщо ж хліб ніхто не залишає, малозабезпечені жителі села все одно можуть взяти його у магазині за рахунок Ільницької пекарні, ініціатора цієї акції. По списку декілька людей там, що з багатодітних сім'ї, я особисто знаю вже роки, що вони справді беруть хліб. Не знаю, скільки їм там виділяють, яким людям, які в особливих там ситуаціях опинилися. Я особисто декому ношу, як вже ходжу по село, то там занеси туди хлібину, занеси сюди хлібину. Доброчинна акція проводиться у Доробратові вже протягом кількох місяців, та багато жителів села навіть не знають про неї. Взагалі ви не знаєте, що можна зайти у цей гастроном і безкоштовно собі взяти хліб? Не чую. Але загалом більшість людей схвалюють такі починання. Та це дуже добре для бідняків. Люди ся пользують. Тож у Доробратові будь-хто може оплатити і залишити хлібобулочні вироби, щоб поділитися із тими, хто не може цього собі дозволити. Давня італійська традиція підвішувати каву, що описав у своєму романі письменник Тоніно Бенаквіста, дійшла до України не так давно. Перші активісти з'явилися у Харкові та Ужгороді, і за лічені тижні традиція поширилася на всю країну. Тож тепер на Закарпатті підвішують не тільки каву, але й хліб.